Всім привіт! І все ж на свій страх і ризик я вирішив пронести камеру на територію заводу та зняти спеціально для вас, мої підписники та глядачі каналу, те, чим ми займаємось на заводі та в чому полягає наша праця. Ну, не будемо затягувати, а відразу ж перейдемо на завод. Ось так виглядає лінія. Перш за все на лінії це ліплення картону та встановлення тацьки. Картон ліпиться із заготовки, яку потрібно попередньо зігнути в певних місцях, тоді робиться готова коробка. В готову коробку встановлюється тацька, а в саму тацьку люди кладуть цукерки. Приклад із вкладанням цукерок ви зараз побачите на відео. Те то трішки інша лінія, але принцип той самий. З двох ящиків беруться цукерки, ставляться на лінію або в тацьку, і таким чином тацька заповняється. А зараз я покажу вам вид з лінії на те, що от відбувається. Ось так їде лінія, на ній лежать цукерочки і люди вкладають їх. Так, повертаємось до нашої лінії. Після того, як вкладені цукерки в тацечку, то ставиться ось така подушка. І далі вони їдуть по лінії, вже накриті. Людина перевіряє, чи є всі цукерки на місці, ті накриває подушкою і відправляє далі. Це так звані браки. А зараз ми підходимо до місця, де одягається рукав на цю коробку, і вона також починає рухатися далі. Там вставлять ці рукава дві людини. Тепер тут пробувається дата, а це машина, яка обтягує ці коробочки фолією. Зараз ви їх бачите детальніше. Це печка, через яку проїжджають коробки фолії, і вона стягується під тілом температури. Це робоче місце з коробками, де люди їх пакують. І після того, як коробка повністю запакована, вона проклеюється і складається на палету. Ось це стіл, де заповняються документи. Ось так виглядає машина, яка обтягує коробки фолією. Поряд машина, яка виготовляє картони, але зараз вона вимкнена. Ви бачили лінію, яка пакує цукерки, але також постає логічне питання, а де ж людина, яка подає ці цукерки? Ця людина є, вона називається кітер. В її обов'язки входить поставляти цукерки на столи з палет, які стоять готові до запакування. Потім, коли цукерки в ящику закінчуються, цей ящик потрібно скласти також на палету і вивезти до баловниці. Що ви зараз бачите? Ми приїжджаємо до баловниці, скидаємо туди наші картонні ящики та натискаємо на кнопку. І чекаємо, поки вона спресує. Також там може забитися, і нам потрібно її чистити. Але, на жаль, вона цього не зробила, тому зараз я вам цього не покажу. Коли ми завантажили весь картон до баловниці, то ми просто ставимо палету на своє місце, ось таке місце для палет, і все. І йдемо продовжити свою роботу. Таке вийшло відео. Не забудьте поставити лайк за старання та за ризик. А у мене все. Підписуємось на канал, чекаємо нових відео. До побачення!